Містер Ей, йому 34, і в нього була операція проведена на грудну клітку з ліва. He had multiple gunshot wounds 3 days ago. У нього було багато вогневих поранень 3 дні тому. Роль воїна з численними бойовими пораненнями виконує інтерн. Він лежить в уявній реанімації 3 дні, і його стан начебто поліпшився. Керівник місії Джаз Палсін проводить навчання легко та з гумором. Is he walking yet? А він вже ходить? Two chest tubes agitated. В нього 2 дренажі, і він був дуже збуджений вчора ввечері. Okay. Should we start to wake him up? Давайте спробуємо його розбудити. Далі іноземний експерт показує ймовірні результати передчасних та хибних дій медиків. У лікуванні пацієнтів із важкими комбінованими травмами важлива кожна дрібниця. На цьому і ґрунтуються ефективні протоколи надання допомоги. Тобто, який алгоритм надання медичної допомоги пацієнту, у якого є декілька поранень, які всі є загрожуючі для життя. Наприклад, кровотеча з відкритих ампутованих ран плюс травма важка грудної клітки. Наприклад, черепно-мозкова травма і важке поранення тазу там з відірваною кінцівкою нижньою. І це є критичний стан пацієнта. І коли ти починаєш займатися якоюсь однією частиною, ти можеш втратити пацієнта за рахунок того, що щось пропустив. Навчання проводять 25 медиків Американського товариства критичної медицини із різних штатів. Цей курс готували впродовж року. Є 3 частини курсу. Перша – це є основи критичної терапії. Цей курс спрямований на те, щоб допомогти нехірургічним спеціалістам здобути знання з підтримки критичного пацієнта. Навчається майже 1500 лікарів та медсестер з усієї України окремими потоками. Переважно це фахівці, які працюють із пацієнтами з воєнними травмами у лікарнях. Є й бойові медики. Вадим Наумчук рятує поранених військових та цивільних у Житомирській лікарні. Декілька практичних порад, які не досить часто зустрічаються в нашій повсякденній практиці, але, мабуть, мають суттєве значення. Наприклад, при трахеостомії, що можна зробити, при стабілізації кислотно-лужного стану, що можна зробити, при параметрах вентиляції, як при різних патологіях цього підходити. Це досить корисно. Да, є ситуації, які навіть я для себе відкрив після 25 років стажу. Дитячий лікар з Одеси Руслан Михайлов вражений форматом навчань. Подача інформації і алгоритми, вони дуже прості і дуже ефективні. Тобто менше слів, більше практики, ефективність. Американські тренери до українських колег ставляться з великою повагою та захопленням. Мері Рід із 35-річним лікарським стажем сама працювала під час воєн та збройних конфліктів у Кенії, Нігерії та Південній Африці. Вражена тим, як українські медики дають собі раду під час війни. Унікальність українських медиків у тому, що вони досить швидко вчаться і в складних умовах швидко стають ефективними і корисними. Особливо враховуючи те, що багато лікарів раніше не мали досвіду у військовій медицині. Ці навчання – лише частина трансформації та пристосування української медицини до вимог війни. Зрозуміло, що в нас немає такої кількості лікарів-реабілітологів, яка нам сьогодні потрібна. За попередніми розрахунками, що найменше 7600 ліжок реабілітаційних треба буде для країни. І Міністерство охорони здоров'я розробило перспективний план, дорожню карту, як забезпечити ці ліжка. І плануємо вже понад 5 тисяч ліжок відкрити в кластерних закладах охорони здоров'я до початку 2024 року. Медичні чиновники обіцяють, змін попереду багато, як і курсів навчань від іноземних партнерів. Вікторія Балицька, Юрій Голубінко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».